Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян з робочою поїздкою відвідав Підволочиський район. 14 січня християни в Україні відзначають Старий Новий рік. Того ж дня вшановують пам'ять одного з отців церкви Василія Великого. Відкритий кубок області з вилову риби на кризі відбувся у неділю на Тернопільському ставі. Ціни на соціальні сорти хліба будуть стабільними. Ніяких підстав для їхнього підвищення немає. У цьому запевнив прем'єр Микола Азаров. Голова уряду підкреслив, що уряд підтримує стабільність за основними складовими собівартості виробництва соціальних сортів хліба. Він також зазначив, що прогнози на врожай 2013 року дуже хороші, якщо до весни не відбудеться ніяких погодних катаклізмів. І до подій краю. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян перебував з робочою поїздкою у Підволочиському районі. Керівник краю провів нараду з активом району, відвідав богослужіння у соборі єднання християн Сходу і Заходу у Підволочиську та у церкві Святого Івана Богослова, що у Скориках Підволочиського району. Із подробицями Надія Турчин. Зустрівшись із керівниками райдержадміністрації, Валентин Хоптян наголосив, що серед пріоритетів на 2013 рік залишається послідовна реалізація політики соціальної справедливості. Зокрема, він зазначив, що необхідно шукати нові підходи до стимулювання створення робочих місць. Голова облдержадміністрації також акцентував на функціонуванні та матеріально-технічному забезпеченні закладів культури, освіти, медицини. Сьогодні розмовляли з керівництвом району, з заступниками голови районної державної адміністрації, начальниками управлінь, що їм вдалося зробити, прорахунки, де що не допрацювали, що будемо робити, як саме будемо робити вже в нинішньому році. Голова облдержадміністрації взяв участь у святковому богослужінні в соборі єднання християн Сходу і Заходу у Підволочиську. Валентин Хоптян привітав прихожан та настоятеля храму отця Тарасія з сьогоднішнім святом Василія Великого та побажав всіляких гараздів у новому 2013 році. Отримав привітання і керівник краю. Щоб нашому українському народу дати дихчину, знаємо, що ви маєте великий вплив авторитету президента. Ви робите багато зусиль і коштів діляєте для блага нашого Тернопільського краю. Тому ми сердечно вітаємося, бажаємо щастя, здоров'я, благополуччя, рідної праці, щоб цей народ радів і тішився вами, щоб ми, як кажуть, під вашим мудрим керівництвом йшли тою дорогою правди, мудрості, сили, волі і знання. Керівник області відвідав старовинний дерев'яний храм 17 століття у селі Скорики Підволочиського району, який є пам'яткою архітектури національного значення. Поклонився його святиням та поспілкувався із настоятелем і прихожанами. Ми знову ж таки побували тут в храмі, храм досить історичний, храм, в якому побував Богдан Хмельницький, гетьман України, який йшов на битву чергову, і тут він молився за Україну, за перемогу козаків. І думаю, той іконостас, який був тоді ним подарений, він тут якраз зберігається. І ми мали можливість сьогодні знову ж таки преклонитися і помолитися Богу за нашу Тернопільську область, за наш край, за те, щоб нам вдалося те, що ми намітили в нинішньому році. Представники парафіяльної громади звернулися до голови ОДА з проханням допомогти перекрити дах церкви. Валентин Хоптян пообіцяв вирішити це питання. На засіданні постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань соціальної політики та праці, міграції, у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів обговорили проект обласного бюджету на 2013 рік. Висловилися щодо проблем, які уже спіткали фінансистів області через незатверджений бюджет.
Бюджетний процес десь трошки затягнувся. Ми щоденно втрачаємо 6 тисяч гривень доходів від того, що не можемо розмістити 12 мільйонів гривень спеціального фонду обласного бюджету на депозитних рахунках банків. Ми не можемо погасити заборгованість, яка утворилася станом на 1 січня 2014 року, в зв'язку з тим, що окремі платіжні доручення по незахищених статтях видатків були не приведені Державною казначейською службою. Це порядка 3 мільйонів гривень. Установи отримали певні матеріальні цінності, розраховуватися не можуть. І можливе виникнення великої кількості судових позовів і накладення штрафних санкцій. Степан Скибеняк зазначив, що найбільша проблема – зарплата за половину січня, покриття тимчасового касового розриву і фінансування енергоносіїв, екстреної медичної допомоги. Потреба в заробітній платі з нарахуваннями на неї, стипендії, пільгові пенсії, медикаменти, харчування, енергоносії складає більше 50 мільйонів гривень. Тобто ми дуже просимо комісію розглянути обласний бюджет, надати свої пропозиції до комісії з питань бюджету і максимально сприяти найшвидшому затвердженню прийняттю обласного бюджету, щоб ми могли нормально фінансувати бюджетну сферу. На порядку денному понад 10 питань. У роботі комісії взяли участь депутати обласної ради, заступники голови облдержадміністрації, начальники профільних управлінь, керівники комунальних установ обласної ради відповідного профілю. Про стан фінансування і бачення розвитку галузі висловилася Богдана Олексишин. Ми здійснюємо такі виплати, як пільги на медичне обслуговування, це програма обласна, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, це відшкодування по рецептах. Далі в нас ще є, і вона минулого року була профінансована на 1 351 000, цьогоріч передбачено 1 400 000. Далі от турбота, минулого року 102,3 000, цьогоріч 125, так як передбачено в програмі. Допомога на догляд за інвалідами першої і другої групи за психічно хворими. Минулого року ми профінансували 7 166 000, цьогоріч передбачено 10 мільйонів. Видатки на поховання цьогоріч 43 тисячі передбачено було, а минулого 12-му року, цього року 527 тисяч. Ну, будинки інтернати для малолітніх, то ми вже сказали, 8,2 мільйони цьогоріч, для людей літнього віку 18,3 мільйона. «Повір у себе» під такою назвою відбувся 18-й міський фестиваль дитячої творчості для дітей з особливими потребами. Традиційно його учасниками стали обдаровані діти, художні колективи та виконавці зі спеціалізованих шкіл, будинків-інтернатів, навчально-реабілітаційних центрів міста. Виступали юні таланти на сцені Палацу культури «Березіль». Представили на фестивалі не тільки танцювальну та пісенну творчість. У фойє палацу для огляду виставили також мистецькі роботи дітей з особливими потребами. Зокрема, можна було побачити вишиті картини, різноманітні вироби з паперу, соломи, тканини, бісеру. Усіх учасників фестивалю нагородили дипломами. А після завершення концерту діти отримали солодкі подарунки. Детальніше про фестиваль дивіться у наступних інформаційних випусках. У 50-х роках минулого століття учениця Карла Юнга Дора Калф розробила метод пісочної психотерапії, який нині широко використовується у всьому світі, особливо в роботі з дошкільнятами. Практикується і освітяни Тернополя. Одним із перших навчили діток правильно спілкуватися з піщинками у початкових класах міської класичної гімназії. Завдання кожного закладу, не даючи перш за все знання учням, також забезпечити комфортні умови для кожного учня в закладі. Це нам на допомогу приходить тут наша психологічна служба, зокрема наш практичний психолог Марія Андріївна Квілінська. Вона займається різними видами арт-терапії, зокрема це і піскова терапія, і каскотерапія, і кольоротерапія. Хочеться сказати сьогодні про те, що в зв'язку з поетапним переходом на новий державний стандарт початковій освіті дуже велика увага приділяється саме учням початкової ланки. Зараз узимку пісочна терапія дуже актуальна, адже діткам не вистачає великих пісочниць, що на дворі, а своєрідні міні-пісочниці якраз поліпшують їм настрій. Фахівці стверджують, що пісок поглинає негативну енергетику.
Вчені досліджували, як впливає пісок на людину, чому діти так тягнуться до пісочку. Адже ви знаєте, що залюбки дитинка, яка тільки навчилась ходити, вона хоче вже брати відерку, лопатку, совочок, формочки і біжить в пісочницю, щось там програє, про щось там навіть з кимось, можливо, і розмовляє. Через роботу в піску, в пісочниці, іноді діти вирішують такі питання і такі проблеми, які їм важко вирішити в звичайній бесіді з педагогом чи з психологом, чи, можливо, навіть з батьками. У цьому навчальному закладі, якщо хтось із діток не слухає старших чи погано себе поводить, з покаранням не поспішають. Кажуть, найкращий метод – повести дитину в кімнату, яка спеціально обладнана для пісочної психотерапії. Там вона матиме змогу обдумати свою поведінку, а завдяки іграшкам вона ще й зможе переграти ситуацію. Роздратованим та конфліктним дітям спілкування з піском допомагає поліпшити настрій. Загалом ці ігри надзвичайно важливі для здоров'я. Пісочну терапію можна проводити і вдома. Головне – правильно спорудити пісочницю. Може бути така прямокутна, може бути квадратна і може бути кругла. Прямокутна вона має терапевтичний ефект, і, як правило, її використовують в роботі психологи. Для розвитку дитини, для навчальної педагогічної функції бажано використовувати круглі або квадратні пісочниці, а можуть бути навіть звичайні підноси, заповнені піском. Пісок – загадковий матеріал. Він має здатність зачаровувати людину своєю податливістю, здатністю набувати будь-яких форм. Гра з піском захоплює і дорослих, і дітей. Створення пісочних композицій не потребує особливих умінь. Тут неможливо помилитися, зробити щось не так. Створюючи свій світ на піску, дитина або доросла людина відчує себе чарівником. Вона не боїться щось змінити, ламати старе чи будувати нове. Звідси відкриття творчих здібностей. З 14 січня християни в Україні відзначають Старий Новий рік. Того ж дня вшановують пам'ять одного з отців церкви Василія Великого. Також сьогодні за юліанським календарем свято обрізання Господнього, коли Христа нарекли іменем Ісус. Подія обрізання Ісуса описується в Євангелії від Луки і має велике значення для усіх християн. У Старому Завіті обрізання було знаком союзу Бога з Авраамом і його нащадками. Це слово вживається у Святому Письмі часто в символічному значенні, коли говориться про духовне обрізання від гріха, тобто послух Богові. Що важливо на цьому святі, Ісус Христос, як Бог і законодавець, не мусив приймати ті устрої життя, які панували в Старому Завіті серед юдейського народу. Але Він прийняв і підкорився тому закону, якому діяв серед того народу, з якого Він вийшов і якому Він виростав. 14 січня церква вшановує пам'ять святителя Василія Великого. Він народився 330 року в Кесарії. Святитель Василій прожив 49 років і все своє життя присвятив утвердженню Христової церкви. В цей день, власне, церква згадує упокоєння святого Василія Великого, цього великого мужа церкви, учителя і святителя, тому що він започаткував, власне, і якраз християнську освіченість, а також він був основоположником, оскільки впорядкувателем монашого життя. В Україні в ніч з 13 на 14 січня зустрічають Старий Новий рік за старим стилем. У народі також відзначають традиційне свято Маланки. Найважливішою традицією цього дня є засівання зерном. У народі вважають, що першим до хати в цей день повинен зайти чоловік. Якщо ж прийде жінка, то це нібито погана прикмета. Церква частково поєднує релігійні звичаї із народними, однак закликає не вірити в забобони. Це вже правило звичаю, щоб в Новий рік там чоловіки, хлопці, чи молоді діти, чи малі діти, чи юнаки приходили, засівали та якби щедрістю Божої благодаті в новому році. Ну, ще приймаємо це лише як звичай, але щоб тут проводити якусь дискримінацію жіночої частини, ну, суспільства, чи то не вважаю, що це мудро.
забобони не вірить і Христина Вартапетян. Жінка приїхала з Миколаєва у гості до родичів, тому сьогодні її переповнює святковий настрій. Я дуже щаслива, що в нас ще тьотя є там в Береженському районі, така вже старенька, 93 роки. У мене сестра двоюрідна, 81 рік. Але дуже файно там так щедрували, файно посівали, дітки так файно, дуже. Я така щаслива, що мені є до кого поїхати. Сьогодні у другий праздник із циклу різдвяних свят за щедрим столом збирається уся родина. Іменини відзначають усі, хто носить ім'я Василь, Василина, з чим ми їх і вітаємо. Триває цикл новорічно-різдвяних свят. Минулої неділі у Пронятині відбувся концерт «Ісус Христос рождається». Стало уже доброю традицією в передень Старого Нового року організовувати благодійні концерти. Цього разу кошти в сумі 1620 гривень зібрані на будівництво дитячого майданчика у Пронятині. Такий захід – це вперше. Але то, що до клубу, я завжди, вся моя сім'я долучена, ми завжди співаємо, син, чоловік, приймаємо участь, тому що вертеп, цього року знову організували вертеп молодіжний. Ми хочемо, і я особисто хочу, щоб традиції відроджувалися, щоб жило наше село, тому що це бувше село, яке приєднане до міста, і воно називається мікрорайон Пронятин. І хочеться також, от ми придумали благодійний аукціон, хочеться підняти дух, самооцінку, щоб ми були горді тим, що ми живемо в своєму мікрорайоні. У нас є така потреба, да, у нас потрібна дитяча площадка. І ми вирішили, що в нас буде концерт. Після концерту батьки організували, наробили печі, зварили борщу, я допомагала в цьому, підтримали мою ініціативу і адміністрація клубу. І ми так все це зробили, щоб в нас було весело, щоб в нас була спільна коляда. Святковий різдвяний концерт підготували учасники самодіяльного фольклорного ансамблю «Березівка» сільського будинку культури, а дитячий фольклорний колектив «Леліточка» подарував глядачам вертепне дійство. В програмі також взяли участь окремі виконавці – тріо дуети села Пронятин. Дуже гарно, дуже подобається. Ми всі дуже задоволені, всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим вітаємо. Всім великий привіт родині нашій, всім селу. Коли немає ніяких репетицій, то ми так як не живемо. Ми вже зустрічаємо Галину Дмитрівну чи я до чоловіка. Ну давай вже щось збирай нас, бо вже так сумно стає. Бо ж нічого, зараз такий час, що дітей від комп'ютера не годин відірвати. І тільки завдяки цьому будинку культури ми хоч тих дітей трошки сюди притягуємо і вчимо їх, і коляди, і все. Вмійте, часом сумно стає, що приходить 10 дітей з 10, але двоє дітей вміють колядувати. І хоч це рахується мікрорайон, що це і село. Коли ми збираємося на репетиції, ми радо йдемо на них. Ніхто нас не дуже примушує, але ми самі приходимо, колядуємо. І на всякі заходи, на всі мероприємства, ну, нам то весело. На різдвяному дійстві священик поблагословив усіх жителів Пронятина. Звичайно, младенець Христос, який народився, хай зігріває всіх нас, всіх вас своїм божественним теплом, божественною тою ласкою. І, звичайно, хай надихає на ті добрі справи, які всі люди творять. Продовжуємо випуск. Тернопільські правоохоронці затримали юного крадія коней. Репортаж сектора зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. Рано вранці до чергової частини Гусятинського райвідділу міліції надійшло повідомлення від жителя села Городниця про те, що у нього вкрали коня. Рано стали, коня немає. Так було, як було. Я це довго їсти, це як має бути. Не закривається, бо тут все закривати. У кожного так майже, що хто закриває на колодку. Хіба десь далі, бо що. А вже увечері цей злочин було розкрито. Конокрадом виявився 17-річний мешканець села Суходіл, цього ж таки Гусятинського району. На Городниці, отак, в Кирницьках на переїзді виділи, отак, в Гусятині виділи, так. За годину часу доїхали аж до того, до Суходолу. Так. Звідти вже участковий дзвонить, каже. Приїдьте, подивіться. Важне є, каже кінь. По гарячих слідах працівникам райвідділу на протязі 2 годин було встановлено місце знаходження даного коня.
Це було село, яке розташоване на відстані близько 25 кілометрів від села, де була здійснена крадіжка. Крадіжку здійснив неповнолітній, який вже раніше був судимий за злочини такого характеру, тобто за крадіжки. Мобільні телефони здійснював крадіжки. Та схоже, що попередній досвід хлопця нічого не навчив. І як тільки знадобилися гроші, він знову взявся за старе. Вночі молодик непомітно проник на чуже обійстя. З незамкненого сараю вивів гнідого та разом із здобичю попрямував додому. Користуючись тим, що якраз всі сиділи за святковими столами, він безперешкодно прийшов, відчинив хлів і провів його 25 кілометрів, як польовими дорогами, так і періодично виходив на центральну дорогу. В подальшому він даного коня планував збути заготовачам, отримати від цього грошові кошти, які планував використати на власні потреби. Та от покупці виявилися надто пильними. Почали розпитувати, звідки тварина і чому хлопець продає її. Відтак спритник вирішив не поспішати та дочекатись більш зговірливих покупців. Натомість на його подвір'я завітали міліціонери. Коня було вилучено та повернуто власникам. По даному факту на даний момент відкрито кримінальне провадження. На даний час неповнолітній уже арештований. За фактом крадіжки коня розпочати кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. Триває розслідування. І до подій спорту. Відкритий кубок області з вилову риби мормишкою відбувся у неділю на Тернопільському ставі. Змагалися рибалки зі всієї України за звання кращого. Відкрили кілька секретів успішної риболовлі. Деталі у сюжеті. Тернопільський став приваблює не лише туристів, а й спортсменів. Щороку тут відбувається змагання зі спортивної риболовлі – зимові і літні. Відкритий кубок області скликає спортсменів зі всієї України, адже вважають, що тут змагання проводять на найвищому рівні. Ніде в Україні, я був і в Харкові, і в Донецькій, і в Києві, навіть в Києві, то в Тернополі рівень змагань на голову вищий. Організація іменно, от, умови. А як погода? Сприяє перемозі озеро взагалі? Ну, сьогодні погода взагалі така цікава, що просто душа віддихає. Відпочити душею і позмагатися приїхало 17 команд, по 3 учасника у кожній. Змагання проходили у 2 етапи, по 2,5 години. Вага вилову – основний критерій, за яким оцінюють команду, тому спортивні риболовлі важливі. Швидкість, терпіння і, чесно кажучи, дуже велику роль відіграє екіпіровка спортсмена. Тобто це є одяг, це є зручність тих самих його засобів для ловлі риби. Це все комфорт і швидкість. Це дуже, дуже динамічна рибалка в основному. Буває, звичайно, таке, що достатньо зробити одну-дві лунки, сісти і ловити протягом 2-3 годин, в залежності, скільки тур відбувається. Але зачастую спортсмени, ви можете зараз там побачити, вони реально бігають. Бігали на змаганнях не лише чоловіки. Була між ними і дівчина, 13-річна теребовлянка. Христина рибалить із дитинства, і це не перші змагання у її житті. Але хвилювання все ж дається ознаки, тому захоплена риболовлею дівчина небагатослівна. Ну, розумієте, вони якийсь тато з дитинства так з собою брав, як я була маленька. Так. Тобі більш подобається зимова така риболовля чи літня як? Яка екстремальніша, яку відео подобається? Мені більше зимова. Чому? Бо інтересно. Для того, щоб стати чемпіоном, слід бути стратегом. Під час змагань кожен учасник має зробити якомога більше лунок, визначити місце пересування риби і навіть з'ясувати, яка наживка їй смакує. Отож, перемагають не завжди місцеві рибалки. Деяким професійним спортсменам достатньо одного-двох виходів на льот, тренувань, скажімо так, таких, щоб вони могли досить таки ефективно оцінювати обстановку, де риба, що і як, щоб взяти призи. Про це говорять і результати попередніх наших змагань. З результатом 3,5 кілограми риби перемогла команда із Рівного. Наші рибалки зайняли 5, 6 і 7 місця. Це всі новини на сьогодні. Приємного святкового вечора вам і побачимось завтра.